Доброго дня! З вами супермаркет «Насіння» і сьогодні ми поговоримо про оригінальну упаковку від компанії ЗКІ. На оригінальній упаковці від компанії ЗКІ має бути зазначений логотип компанії, адреса постачальника, також фотозображення даного гібриду, культура, в нашому випадку це огірок гібрид «Кароліна», номер партії, чистота, кінцевий строк використання даного насіння, кількість насіння в упаковці та те, що дане насіння протруєне тірамом. З іншої сторони упаковки зазначена на іноземній мові інформація, застереження щодо використання даного насіння та адреса постачальника. Спасибо за внимание. С вами был ваш супермаркет Семен. Подписывайтесь на наш канал и ставьте лайки.